РФ окупувала ще два села на Донеччині. Росіяни просунулись у низці населених пунктів. Аналітики припускають наступ ворога на Дніпропетровську область. Які плани противника? Тим часом наші бійці знищили техніки загарбників на понад 11 мільйонів доларів. Про головне із передової станом на цю хвилину говоримо у цьому випуску. Ви на каналі «Січас», підпишіться, поставте лайк відео і ми починаємо. Аналітики ошелешили припущення. Командування окупантів, ймовірно, планує наступ на Дніпропетровську область. Про це у своєму звіті пише Інститут вивчення війни. Зазначається, що в такий спосіб загарбники хочуть досягти своєї стратегічної цілі – окупації Донеччини. Тож, аби отримати бажане, росіяни хочуть захопити південно-східну частину Дніпропетровщини. Невтішний прогноз озвучив і колишній глава МЗС України Дмитро Кулеба. У інтерв'ю для «Політіко» він заявив, якщо новообраний президент США Дональд Трамп поставить на стоп військову допомогу для України, це загрожує для нас значним просуванням російської армії на фронті. За його словами, загарбники за такого перебігу подій можуть дійти до Дніпра, Запоріжжя та Полтави. Далі цитую. Лінія фронту на Донбасі завалиться, і росіяни опиняться біля воріт Дніпра, Полтави і Запоріжжя. Це буде найнебезпечніший момент для України у цій війні. Кінець цитати. Наразі ж маємо невтішні новини із передової. Ворог окупував ще два населені пункти. Йдеться про Новоселидівку та Петрівку. Такі дані наводять аналітики Deep State. Крім того, загарбники мають просування у районі 12 населених пунктів. Армія окупантів не припиняє тиснути на різних векторах. Зокрема, значно збільшилась кількість штурмів та атак. Згідно із даними Генерального штабу ЗСУ, за минулі 24 години зафіксовано 224 атаки, а це на понад 30 більше порівняно із минулою добою. Зокрема, збільшився напір ворога на Лиманському, Краматорському, Покровському, Времівському напрямках. Натомість на уже згаданому Покровському векторі штурмів найбільше. Наші воїни роблять все можливе, аби якомога ефективніше знищувати противника. Зокрема, кадрами відбиття ворожого штурму на східних околицях мікрорайону Жовтневий, міста Часів'яр, поділились воїни 24-ї ОМБР імені короля Данила. Бійці відзначають, що знищили 7 БМД-4 противника. Загалом же росіяни під час цього штурму втратили техніки на більше ніж 11 мільйонів доларів. Спочатку окупанти натрапили на попередньо встановлені міни, а згодом наші бійці добили їх артилерією та дронами. Аналітики Deep State вже відзначають, стан справ у Часовому Яру напружений. Окупанти знову і знову намагаються рухатись як і на флангах, так і у самому місті. Тривожні заяви лунають щодо Покровського напрямку. Наші бійці мають побоювання щодо можливого прориву окупантів тут. Головна причина – це брак людей у українському війську. Телеканал CNN цитує нашого військового, що працює на цьому векторі. Ситуація дуже критична. У нас не вистачає піхоти, щоб битися і протриматися деякий час, поки безпілотники виконують свою роботу. Ось чому ми часто бачимо ситуації, коли противник безконтрольно проникає у вразливі зони, каже командир підрозділу безпілотників 15-ї бригади Нацгвардії. Про успіх росіян на заході Донецької області пишуть фахівці Американського інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, що окупанти проводять просування задля оточення Великої Новосілки. Напружена ситуація і на Придніпровському напрямку. Згідно із даними розвідки, армія противника готується до штурмових дій малими групами на цьому векторі. Для цього окупанти проводять тренування. Відповідну заяву зробив речник Сил оборони Півдня Волошин у коментарі Суспільному. Далі цитую його слова. Мета – це захоплення плацдарму на правому березі. Він їм потрібен для того, щоб скувати наші війська, які є на цьому напрямку, щоб притягнути до себе найбільше наших сил і засобів, щоб з цього плацдарму завдавати удари по Херсону, по населених пунктах, які розташовані на правому березі. Кінець цитати. Тим часом наші воїни повідомили про свою вдалу роботу на півдні. У силах оборони Півдня кажуть, що за добу їм вдалося ліквідувати 123 армійця Путіна. Крім того, зуміли знищити 35 одиниць автобронетехніки, 2 міномети, 5 артилерійських систем, систему РЕБ та 6 бліндажів. Тим часом у західних медіа лунають нові тези щодо допомоги для України. Аби посилити українську армію, чинний президент США Джо Байден таємно запросив у Конгресу США пакет додаткової допомоги для нашої країни на суму 24 мільярда доларів. Про таке пише «Нью-Йорк-Пост».
За даними медіа, плани такі. 8 мільярдів доларів нададуть Україні як додаткову допомогу, а залишок суми використають для поповнення запасів зброї Сполучених Штатів. Друзі, а що ви думаєте щодо почутого і побаченого? Напишіть про це у коментарях під відео. Також не забудьте про підписку на канал «Свій час» і лайк цьому відео. Не перемикайтесь, адже за мить ще більше цікавої інформації. ЗСУ закінчили зачистку Куп'янська на Харківщині. Курахове – на межі оточення. Ворог захопив понад 2/3 міста. Далі вихід на Дніпропетровщину і Запоріжжя? Головне з фронту тут і зараз на каналі «Свій час». Закликаю підписуватись і починаємо. Сили оборони України завершили вибивати ворога з міста Куп'янськ, що на Харківщині. Про це у вівторок, 26 листопада, повідомляє аналітичний ресурс Deep State. Ситуація на цій ділянці стабілізувалася, хоча загалом на деяких відтинках росіяни проходять по посадках. Від точки спішування до передової позиції – до 12 кілометрів. За даними командира батальйону ударних БПАК «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади Юрія Федоренка, із 10 окупантів, які виходять на цей марш, доходять не більше 3. Решта або сходять з дистанції, або знищуються силами оборони. Щодо техніки, цифра в рази більша – знищується 95% ворожого залізяча. Разом із тим, є у російських бойовиків і просування на фронті. Це відзначають експерти на кількох напрямках. У тій же Харківській області ворог тисне біля Новомлинська по річці Оскіл. Військові аналітики зазначають, що армія РФ розширила на кілометр свій плацдарм на лівому березі на північ від Куп'янська. Паралельно загарбники заходять зі сходу. Фахівці пишуть, що російські сили підійшли до Петропавлівки, яка прикриває лівобережну частину міста. На Покровському напрямку війська Федерації просунулися у Петрівці на Донеччині. Крім того, аналітики повідомляють про просування ворога біля Дальнього, Константинопольського, у Роздольному та на Курахівському векторі Донеччини. Важко у самому Кураховому. Мілітарні пабліки пишуть, що нині під вогневим контролем ворога майже все місто. Військовий експерт Іван Ступак стверджує, населений пункт перебуває майже на 70% під оточенням. За його словами, вже пішов рахунок, можливо, навіть не на тижні, а можливо на дні, коли місто, на жаль, доведеться залишити, бо ситуація надзвичайно складна, каже він. Залишається лише одна дорога, яка з'єднує Курахове із Покровськом. Однак на деяких ділянках цієї дороги ворог вже перебуває на відстані 5-6 кілометрів. Станіслав Бунятов на позовний «Осман» нарікає на фатальну нестачу людей та техніки. Ось, що з емоціями пише воїн у своєму телеграм. Не вистачає розрахунків FPV, аеророзвідки, не вистачає дронів, не вистачає снарядів на арту, не вистачає мотивації бійцям, не вистачає нормальних командирів, не вистачає смертної кари для корупціонерів, не вистачає гранат на засіданнях зажерливих п***ів. Кінець цитати. Разом із тим є небезпека для Півдня та Південного Сходу. До адмінкордону Дніпропетровської області залишилося всього 7 кілометрів. Боєць Осман, якого ми щойно цитували, нарікає на те, що в ролі межової сусіднім регіоном Великої Новосілки на Донеччині не підготувало оборону. Наведу пряму мову. Окрім того, через цю помилку нормальні лінії оборони на Запорізькому напрямку можуть обійти так само, як і на Очеретине. Бачучи, як сиплеться передок, не мінувати передній край та не будувати якісні укріплення – чистої води кретинізм, додає військовий. Чи знає командування про ці прогалини в обороні і чи будуть винні покарані за бездіяльність? Залишайте свою думку в коментарях. Більше новин шукайте на нашому каналі. Для вас лише актуальна інформація.